Мої дорогі, сьогодні в Євангелії від святого Матея читаємо притчу про дві будівлі на піску і на скелі. Зібрану навтопу Ісус пояснює, що кожного, хто слухає і виконує Боже Слово, можна порівняти до людини, яка будує на скелі, а кожного, хто слухає і не виконує Божого Слова, можна порівняти до людини, яка будує на піску. Дім, про який сьогодні чуємо, є образом людського життя, образом кожного з нас, тебе і мене. Для того, щоб в домі можна було безпечно жити, треба, щоб у нього був міцний фундамент. Для того, щоб людське життя мало сенс, мусить базуватися на міцному духовному фундаменті. Для одних таким фундаментом є філософські ідеї, для інших – державний кодекс права, для когось – норми і правила прийняті від батьків або погляди, накладені політичними діячами. Так найчастіше будують ті, які поза вірою в Ісуса Христа, які є поза вірою в Ісуса Христа або поруч з нею. А для християнина найпевнішим фундаментом є Ісус Христос і Його Євангеліє. Адже святий Павло повчає, що іншої основи ніхто не може покласти, крім покладеної, якою є Ісус Христос. Хто на ньому будує своє життя, ніколи не пожаліє і осягне вічне життя. Щоб добре зрозуміти цю притчу, треба теж почути те, що Ісус говорить на самому початку. А саме, що не кожен, хто говорить «Господи, Господи», увійде до Божого Царства. Недостатньо говорити про Бога. Недостатньо читати релігійну літературу. Недостатньо викладати богословські науки на університеті. Ба більше, недостатньо бути євангелізатором, популярним і вихваленим. Бо якщо те, що говоримо, не співпадає зі стилем нашого життя, то будуємо на піску і може виявитися, що почуємо «не знаю вас». Тому сьогоднішня притча є дуже виразним образом для нас усіх. Скела – це щось тверде, міцне, має здатність багато чого витримати. Пісок – нетривалий матеріал. Достатньо уявити собі замки із піску, які будують діти на пляжі. Один морський приплив їх, і їх немає. Зникають на очах. Чим тоді є тривалий фундамент? Відповідь знаходимо в Євангелії, коли чуємо. Той, хто мої слова слухає і їх виконує. Втілювання у життя слів Ісуса, а не лише їх читання і повторювання – ось тривалий фундамент життя Євангелієм, справжнє, а не на показ. Бо можна навіть стати експертом, який з пам'яті буде цитувати Біблію, наче з пулементу, а в той же час може бути байдужим до Божого голосу, який говорить через Біблію. Можна Боже Слово сприймати поверхівно і будувати життя на емоціях і відчуттях серця, бо щось мене піднесло, щось пригнітило, а коли приходить співставлення з реальністю, то виявляється це лише проминаючу емоцію. Ісус не веде мови про миттєве заохоплення, але про щось триваліше,
Бо як скаже, хто витриває до кінця, той буде спасенний. Тому варто сьогодні задуматися над своїм життям і поглянути під ніг. На чому стою? На піску чи на скелі? Мої дорогі, сьогодні духовно нам товаришують два особливих християнина – блаженний Якуб Стрепа і святий Зигмунд Щенсний Фелійський. Вони були архієпископами, який настановив Ісус для опіки над спільнотою церкви. Блаженний Якуб був єпископом Галича і Львова. Прибув на нашу землю як брат францисканець і залишив після себе сліди миру і добра. Помер понад 600 років тому, а ми і надалі про нього пам'ятаємо і ставимо у приклад як доброго пастиря. Він жив у важкі часи, проте зло, з яким зустрічався, його не перемогло, але він зло переміг добром. Святий Зигмунд Щенсний Фелійський, будучи архієпископом варшавським в часі, коли вибухнуло січневе повстання в Польщі, став в обороні свободи, а не зневолення. Протистояв владі царської Росії. Його позиція стояти на боці правди була причиною вигнання з Варшави. Практично решту свого життя провів на вигнанні і в неволі. Багато років жив на терені нашої архідіецезі у Дзвіннячі на Тернополіщині. Те, що зробив під час неволі, стало героїзмом його життя. Пролюдськи міг подати руку цареві і жити вигідно і в достатку, але вибрав невигоду і вигнання для того, щоб не зрадити Ісуса. Дивлячись на їхнє життя, можна ствердити, що вони достойно прожили життєві трудності, бо будували на скелі, на міцному фундаменті віри. Тепер теж важкі часи. На чому будуємо наше життя? Сподіваюся, що всі ми тут присутні є для Христа частиною великої будівлі церкви, закладаної на міцному фундаменті віри. Сподіваюся, що ніщо нас не здолає від'єднати від любові Христа, ні переслідування, ні утиски, ні війна, ані її наслідки. Сподіваюся, що те, що сьогодні є протиріччям, сприятиме нашому зміцненню, адже міць у слабкості досконалюється. Тож, повертаємося у нашу щоденність зі словами сьогоднішньої Євангелії. Священники і богопосвячені особи до своїх парафій і монастирів та до доручених їхній опіці вірних. Ми, єпископи, до апостольського служіння, в якому єдиним приводом до гордості є хрест Господа нашого Ісуса Христа. Повертаємося у нашу щоденність як свідки віри, щоб у нашому доброму житті було видно Христа, щоб через наше правдиве і чесне життя, ґрунтоване на вірі, інші бачили мир і добро наших думок, слів і вчинків. Не лише славили Бога, але і прийняли Його у своє життя як дорогу, правду і життя. Повертаємося і пам'ятаємо, що лише з доброго дерева збирають добрі плоди. Амінь.